танцювально-спортивний клуб «Фостеп» вкотре продемонстрував слов'янцям свої таланти. Звітний концерт цього разу пройшов під знаком «Кавказської пленниці». Ідея незвичного проведення звітних концертів прийшла до Тетяни Хіміон декілька років тому. І ми як-то сиділи, думаю, давайте зробимо шоу, щоб це було без об'явлення, нон-стопом. Спочатку думали просто, а потім думали стоп, ну раз уже шоу, значить давайте зробимо так, щоб це було все одним цілим. Ну і тоді було чомусь дуже актуально «Пірати Карибського моря», ми з цього і почали. І потім нам, як би, нам дуже подобалось. Ну і от уже і маска у нас була, і брилянтова рука була, і от це вже у нас четвертий раз. Ну, в следующем году у нас юбілей, 10 років, тепер я не знаю, що нам треба робити, щоб отличиться. У мене вже, надіюсь, фантазія сработає. Ну, я думаю, да, к концу года вона завжди срабатывает. Так що, я думаю, ми вас ще порадуємо. Святковий концерт задіяв 90% учасників колективу, в тому числі найменших і дорослих танцівників. Не танцювала взагалі, год танцюю. Сложно было вот себя перебороть или для вас это вот радость больше, чем? Нет, не сложно. Все-таки интересно больше. Тетяна Хіміон разом зі своїм колективом в наступному році буде святкувати 10-річчя клубу. І хоча вона зізнається, успіх приходить до неї через боротьбу, все ж має однодумців. Одна з них – Ірина Беньямінова, яка працює в клубі вже близько 6 років. Работать очень легко, очень легкий и простой человек. И главное, что это конкретный человек, который знает, что хочет и требует, соответственно, определенные точные какие-то моменты, которые очень понятны, очень доступны всем. И главное, что есть четкая грань. Или люди могут работать, качественно работать, работать для конкурсного танцевания, или люди не могут. «Кавказская пленница» – безумовно колоритний матеріал, і клуб «Фостеп» його не зіпсував. Зі слів учасників, підготовка була тривалою і напруженою, але саме такий цікавий підхід не можна навіть порівнювати із звичними звітними концертами. Это очень интересно. Во-первых, ты в какую-то историю попадаешь. Ты все это сам переживаешь. Конечно, тяжело, устаешь. Но вот сейчас на концерте, когда выступаешь, это просто вау. Готовились мы к ней очень долго. Буквально мы приходили в 10 утра в дом быта и уходили оттуда в начале 11 вечера. То есть это было просто очень тяжело. Привітати Тетяну Хіміон прийшли її випускники. Кожний з них стверджує, роки, проведені в цьому колективі, залишили лише теплі спогади. «Фостеп» відрізняється колективністю, то все, все общі, то есть дружно, все, все дружні. Да. Заговорок, ніхто ні на кого не наговорює, то есть всі дуже дружно общаються, ніколи не ссоряться. Там. Ну, буває таке, ну, це рідко. Ми приєднуємося до всіх теплих слів, сказаних на адресу Тетяни Хіміон, і щиро віримо її обіцянкам нас здивувати.